Ганна замки на вікна поставила тиждень тому, каже, нині в її трирічної доньки Поліни жага до пригод і нових знань. Тому, аби дитина власноруч не відчинила вікно, жінка встановила додаткове обладнання. Ну, вона на ключ закривається тільки при проветриванні і коли закрите окошко. 470. Ну, так, це імпортне. Мені прийшли, встановили 60 гривень. Про те, що москітна сітка не рятує, знає і Світлана, тож шукає способи, як зробити вікно безпечним. У нас в сім'ї є маленький ребенок, і от вже скоро потепліє, будемо як можна більше проветрювати, відкривати окно. Соответственно, теж задумуємося тим, щоб купити спеціальну ручку, блокіратор, для того, щоб бути спокійними. У середньому така ручка від відомих виробників коштує до 500 гривень, але є і дешевші аналоги, розповідає продавець-консультант Олександр. Та встановити їх можна самому. Це найбюджетний варіант, який стоїть в салонах металопластикових окон від 90 до 120-150 гривень максимум, в залежності від виробника. Це відповідна планка і непосередньо сам замок. Сам замок встановлюється на створку, відповідна планка на раму. Зламати такий пристрій дитина не зможе, запевняють спеціалісти. Та це реальний шанс врятувати допитливих малюків, які лізуть до вікон. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».